Колектив Хустської міської ради чималий і доволі дружній. Тут не важливо, хто яку посаду займає, тут головне – атмосфера, кажуть працівники. Навіть попри свято, у день місцевого самоврядування тут робоча обстановка. Орган місцевого самоврядування – це той орган, який дає можливість тій громаді вирішувати ті соціально-економічні завдання, які стоять перед нами. Це дуже добре і недаром на рівні держави робляться укрупнення сільських населених пунктів, робляться громади. Наприклад, мій колега Іван Ковач Тячева, який зробив територіальну громаду, приєднав ще деякі сільські населені пункти, почуває себе комфортно, добре, більше йде процес фінансування, більше може зробити. Самоврядування притаманний українцям спосіб суспільного життя. Це давня традиція, яка бере свій початок із часів Київської Русі. Це вибір громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Не все у нас виходить, хочеться більше зробити, але мені приємно сьогодні, в день місцевого самоврядування, подякувати всім депутатам, членам виконкому, депутатам різних рівнів, починаючи від депутатів Верховної Ради, обласної ради. Система місцевого самоврядування повинна відповідати потребам суверенної держави. І День місцевого самоврядування міг би стати справжнім орієнтиром, правовою основою у процесі перебудови сучасної моделі місцевого самоврядування в Україні. Ми представляємо орган державного самоврядування, на даний час Хустську міську раду. Всіх вітаю свято, всім дякую, починаючи від техпрацівника і кінчаючи депутатами різних рівнів. Тож працівники Хустської міської ради відзначили своє професійне свято на робочих місцях, а завершили його з нагородами та концертом.